Як дитиною бувало, вірш Лесі Українки. Як дитиною бувало, упаду собі на лихо, то хоч серці біль доходить, я собі вставала тихо. Що болить, мене питали, але я не признавалась. Я була милою горда, щоб не плакать, я сміялась. А тепер, коли для мене жартом злим кінчиться драма, і от-от зірватись має гостра зловна епіграма, безпощадна зброя сміху, я боюся піддаватись, і забувши давню гордість, плачу я, щоб насміятись.